Дихай вільно. На Дніпропетровщині стартував місячник легеневого здоров'я. Акція до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Продовж декількох місяців жителям області пропонують здати аналізи на різні інфекції та отримати консультації лікарів. Усе, аби привернути увагу людей до власного здоров'я. Більше про акцію знає наша Дар'я Пшенична. Хвороба, про яку не слід забувати. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, третя частина людства інфікована туберкульозом. Щорічно на планеті виявляють майже 10 мільйонів, які вперше підхопили цю недугу. Щодня від туберкульозу помирають майже 5 тисяч людей. Аби підвищити рівень обізнаності населення про хворобу та провести своєчасне обстеження, на Дніпропетровщині стартував місячник легеневого здоров'я. Ранні туберкульозом не боліли? Ні. Контакт, родственники, знакомые, из того, что знаете, туберкулезом никто у вас не болел? Нет, никогда не болел. Когда вы последний раз проходили флюорографию и рентген? Где-то в сентябре месяце было. Пан Константин півроки тому перехворів коронавірусом. Жаліється, відтоді докучають за духа, кашель та слабкість у тілі. Аби не ризикувати, вирішив обстежитися. Я приїхав, ми узнали по акції, що можна пройти пройти аналізи, здати. Тут воно все безплатно. Тобто от я вирішив проїхати, перевіритися. Для себе, так як болів цим коронавірусом, і от вирішив, може бути, все ж буває в житті. Окрім тесту на туберкульоз, у рамках місячника здоров'я кожен охочий може перевіритись на ВІЛ, гепатит С, коронавірус або ж зробити кардіологічні та терапевтичні обстеження. І усе це абсолютно безкоштовно. Результати за кілька днів. В телефон можна отримати інформацію, з чим можна прийти, якщо є дополнительні дослідження, рентгенологічні, є якісь аналізи. Якщо ні, ми можемо провести всі дополнительні обслідування тут у нас. Первично вони приходять в регістратуру, обращаються, і регістратор говорить, з якими проблемами вони к нам обратились. В дальнейшем ми, регістратор вже урегулює, куди він йде, к узкому спеціалісту, к сімейному врачу, якщо це є необхідність, к фтизіатру. Виявити недугу за вчасно – це найважливіше, говорять лікарі. У період місячника це можна зробити на базі медзакладів у Дніпрі, Кривому Розі, Нікополі, Павлограді та Кам'янському. Коли в нас на дворі буде хоч така сприятлива температура, ми ці акції будемо влаштовувати на виїзді в ОТГ, в районах, в містах нашої області. І охоплені такими акціями до, можливо, червня, можливо, серпня, ми вже так плануємо, охоплені будуть всі міста і райони нашої області. Першого ж дня до акції долучилося майже 300 людей. Триватиме вона до 30 червня. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».